Коротше, сьогодні буде велика розпаковка. Всім привіт, мої хороші! Я рада вітати вас на своєму каналі. Щиро вдячна кожному, хто залишає лайк, коментар і дивиться мої влоги до кінця. Адже ви мене мотивуєте, і я за це дуже вам вдячна, щиро. Дуже вас люблю. Отже, цей влог я хочу почати з класної розпаковки. У мене є одна посилочка, друга і третя. Давайте почнемо з цієї маленької, найменшої. Тож, знаю, що тут. Думаю, ви вже здогадались, що тут. І так, до вашої уваги, книга есенціалізму. Дуже давно хотіла її вже прочитати, але часу не вистачало. І в мене зараз іспити, я дуже багато уваги приділяю екзаменам, підготовці, начитую, вивчаю і тому подібне. Тому цю книгу буду читати після іспитів. Я знаю, що вона неймовірно класна. Про неї стільки багато відгуків в інтернеті, що я навіть не думаю, чи її замовила. Я думаю, вона буде шикарна. Я б вже сіла її читати. Друга наша розпаковочка – це буде цей пакетик від The Lace. Дуже обожнюю цей український бренд. О, він такий стильний, класний, якісний. Просто неймовірно. Обожнюю всім серцем. Ми нещодавно були в торговому центрі, і я побачила на манекені дуже класний образ, який мене відразу асоціюється з осінню. І мені він, і мені так захотілося просто його придбати, що ви розуміли, ми відразу взяли ці штанці. Я потім одягну і покажу, як воно на мені виглядає. Але тут колір такий, начебто як рижа, знаєте, такий осінній, і відразу у мене відразу асоціація виникла з цим кольором осінь. Холодна осінь і тепла осінь, і під похмуру погоду, і під яскраве сонечко, і під жовте листя, і коротше. Це моя любов була відразу. Так, і у нас ось така розкішна рубашка, оверсайз. Під ці штани це дуже стильно виглядає. Я тоді ще була з гулькою ось так. І це прям було розкішно. Я не вагаючись його купила. Бо знаю, що такі речі я ношу, передаю перевагу класичним образом, бо це моє. Інколи я полюбляю кежуал, але це таки класика. Це ось брюки, рубашки, светри до брюк. Я це обожнюю, це моє, і мені подобається, як вона підкреслює мою фігуру. Не ідеально, але все-таки підкреслює. Покажу відео в цьому образі пізніше трішки. Ми якраз будемо збиратися з Владом на вечірню прогулянку, можливо, навіть якесь кафе. Ще не вирішили, але просто хочемо ввечері дуже класно погуляти в центрі, як колись раніше. От, тому я думаю притягну цей лук. І остання велика посилка тут. Я вирішила собі закупити. Модняві піжамки. Відразу підсказка. Це бренд Coach. Знаю, що ви знаєте про цей бренд. Це досить відомий бренд. І саме вони розробляють ось такі рожеві піжами. Муслин. Тканина муслин називається. Розпаковочка.
завжди люблю, коли все подумано до ідеалу. Просто прилізно все пакування. Хочу бренд. Так. Замовила я ось таку рожеву піжамку. Тепер мої влоги будуть всі піжамці домашні. Бо зазвичай я ходжу так от в футболках вдома. Мені так комфортно, зручно. Але я вирішила, що я теж буду ходити в таких зараз моднявих піжамках. Вона з подовженим рукавом. І тут йдуть штани. От. А іншу піжамку зараз ще розпакуємо. Подивіться на ці білечки. На минуту, на хвилиночку. Обожнюю, коли бренди так настільки до всього відповідально підходять. І колір прям вообще дівоті-діпач. Так. Ну, і друга серія – це леопард. Владу вона не сподобалась, але я від неї в захваті. І я знаю, що муслин-тканина дуже якісна і дуже комфортна для тіла, тому я не вагаючи замовила ще одну. Ось. Але тут вже йде ось така ось рубашечка з коротким рукавом. Ну, правда, красиво, гарно. Мені дуже подобається. І тут шорти. Я думаю, що ось цю рожеву або цю леопардову я візьму на свою фотосесію, вона в мене буде до дня народження. От. Тому щось з цих я двох візьму на фотосесію. Все, йду приміряти, обов'язково вам покажу, як вони виглядають на мені. Так, я відразу почала примірку. Номер один. Вона мені дуже подобається. Не знаю. Ось така ось тканина максимально якісна. Дуже приємна до тіла. І мені здається, мені буде дуже комфортно спати. Бо в мене саме була проблема, що я не могла знайти собі комфортну піжаму для сну. Ось. Так, йдемо міряти наступну. Так, а ось так ось виглядає на мені друга піжамка. Вже з штанами і подовгим рукавом. Така прям дівоча-дівоча. Я вже одягнула свій новенький лук. Влад мені пізніше зніме відео. Покажу вам, як я виглядаю. От. Ми вже їдемо в центр гуляти. Якраз сонечко так гарно світить. Ми прийшли з Владиком в наш улюблений заклад «Мімоса» їсти улюблену піцу. Моє сонечко тут сидить. А тут готують неймовірну піцу. Чесно, якщо ви не були в «Мімозі», дуже сильно раджу. Смакота! Дякую. Як ти думаєш, вона смачна? Руками. Руками? Ой, щось з нею не так. Соус якийсь дивний. Ви можете сказати, що він, мені смачний. А ти? Дякую. О, Боже мій. Можеш мені покласти?
класно. А це найсмачніша піца. Цим соусом. Я золотой, в золотом пляжу. На пляжу? Ну, тепер сама фішка. У мене була така сама піца, як піца Дея. Маргарита. Там неделю назад. Угу. Это вкусно. Ось это ради этого соуса можно сюда прийти. В міністерство десертів я дуже хотіла взяти ось те три молока десерт, але на жаль його вже не було. Вирішили зробити обзор на ось цей тортик. Ой, на ось цей тортик. Він там якийсь шоколадно-горіховий. Коротше, я ще не можу пройти мимо цього дзеркала. Доброго раночку. Вчора ми увечері заходили в один заклад. Думаю, хто живе в Києві, знає про нього. Це Міністерство десертів. Дуже хотіла спробувати в них три молока, але, на жаль, його не було. Хоча я дуже полюбляю цей десерт. Тому зараз будемо робити огляд на те, що ми купили. Вже приготувала собі тарілку. Такий ось пакетик. Мені упакування дуже подобається, тому це вже лайк. Ну, скажіть, стильно. Вони дуже швидко розкрутилися, звісно. Ось. Але головне, щоб в них було смачно. Бо якщо не смачно, то... Так, ага, якщо його перекласти... Чому ж не потрібно його перекладати? Ось так він виглядає. Напевно, зараз візьму камеру, переверну. Так, друзі, ось так він виглядає. Щоб ви розуміли, ми вчора його важили, і він виходить 400 грам. 400. Це майже як бенто-тортик. Дуже великий кусок. Він коштує 275 гривень. Я спочатку дуже здивувалась, бо це, ну, це трішки дорого для десерту, як такого. Але, враховуючи, що тут 400 грам, то, в принципі, виправимо. Скуштуємо. Давайте куштувати. Я дуже хочу його вже спробувати. Чи він такий смачний, як про нього говорять? Він дуже важкий. Дуже вологий. Смачно, але відверто нічого особливого.
Дивіться, нижній шар – це начебто брауні з горішками. Тут шар арахісу, мені так здається, з карамелю. Бисквіти схожі такий на не... Бисквіти схожі не на пористий бисквіт, а більше як забитий під брауні, знаєте? Якщо ви знаєте, про що я маю на увазі, то ви зрозуміли. Є... Головне питання, чи купили б я його вдруге? Ні. Спробувати так. Я не дуже полюбляю саме торти. Я люблю десерти, але не торти. Типу, це може бути випічка, це може бути якийсь маленький десерт по типу горішку, або... Або ось як три молока я їм. Але ось так тут... Шкода. Смачно, але... Звичайно. А тут я вже збираюсь на зйомку.